В день 10 березня Кременчук опинився під загрозою ракетного удару. Цього звуку містяни не чули вже 10 днів. Тим не менш, всі знали алгоритм дій і організовано пішли до укриттів. Відправились туди і ми. І запитали у людей, що ж вони відчувають, коли лунають сирени. Відчуваю жах від того, що це може бути привичкою. Вже ці збори набридли, а що далі буде, навіть не знаю. Чого далі чекати. А у вас які будуть? Жахливі. Це страшно, дуже страшно. Ну, я спокійно себе почуваю, тому що це вимушена міра. Треба, то треба. Ну, в мене немає жаху такого, я спокійно себе почуваю. Розстройство дивився, що може жан, скоріше вже це все кончилось. Це взагалі страшно. Це ужас. Коли воно буде кінець, і неізвісно, да? Дай Бог. Хоча б вже швидше все це закінчилося. Сьогодні переговори були, опять нічого не вирішили. Коли це кончиться, коли вони вже перестануть на нас нападати. Відчуваю чувство тривоги за те, що це коїться на нашій землі. Мене переповнює ці емоції ненависті до всіх тих, хто розв'язав цю грязну війну проти нашої країни. Але ми в місті, ми вистоїмо і все буде добре. Настрій хороший. Будемо бажати нашим захисникам дуже великої вдачі, здоров'я і всього-всього. Ми також будемо на місцях їм допомагати і долати всю цю біду, що прийшла на нашу землю. Слава Україні! На щастя, цього разу все минулося. Ракетного удару не було. Після відбою тривоги Кременчук повернувся до ритму життя міста у військовому стані, який, на жаль, за останні два тижні став звичним. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.